У Дніпрі 5 липня стартує козацька регата пам'яті Івана Сірка. В ній візьмуть участь крейсерські вітрильні яхти із різних областей України. Спортсмени пройдуть по воді більше за 250 миль через Запоріжжя, Херсон, Очаків та інші міста. Фініш – в Одесі. Там 22 липня відбудеться церемонія нагородження переможців. Перший етап, а саме дві вітрильні гонки, дніпряни побачать з фестивального причалу. На глядачів регати впродовж 4 днів також чекає безліч культурно-розважальних заходів, як то музикальні фестивалі, виступи представників народних і бойових мистецтв, фотосесії, майстер-класи та конкурси. Ми хочемо також в контексті нашої регати піднімати питання екології нашого краю і в частині річки Дніпро в тому числі. Є така ідея, щоб зібрати скотчем, скрутити чи якось зліпити докупи якісь такі ненадувні матраси, якісь такі плути чи щось таке з тих пляшок. І цим самим привернути увагу суспільства. От дивіться.